Результати останнього забору води в річці Південний Буг шокували. Міськвиконком своїм рішенням не рекомендує купатися в місцевих водоймах, бо показник кишкової палички перевищує норму в рази. З початку курортного сезону епідеміологи кожен тиждень проводять лабораторні дослідження річної води. Результати останнього відбору показали, що рівень кишкової палички у річці Південний Буг перевищує норму майже у 30 разів. Наразі офіційно усі пляжі міста закриті. Ні, вони закриті по бумагам. Ми ставимо приписуючі таблички, а люди вже кожен залежить від чоловіка. Так що офіційно ми закрити не можемо пляж. Все залежить від людей, від самосознання. Жарко на вулиці, люди купаються. Прохладно не купаються. Ми жили ще неділю назад від своїх колег з бившої санстанції, що в нас пляжі закриті. Зараз удостовірились, от написано, купатися запрещено. Ми не купаємося, просто загораємо. Але бажаючи перевірити свій організм на міцність, все ж таки є. На запитання відпочивальники, чи чули вони про заборону купання і небезпеку для їхнього здоров'я, відповідають неохоче. Ну, там об'явлення є, що купатися не можна. Перший раз вирішив спробувати на цьому пляжі. А ви слышали о том, що пляжі закриті? Ні. Эти? Всіх в Миколаєві. Ні, не слышав. Ну, як? Так, то всі купаються, так. Чого приходять сюди, щоб облокотиться, потім загорати маленько. Не слышали. Как вам вода? Хорошая вода. А ви слышали, що пляжі закриті? Ні, я сьогодні перший раз. Зараження збудником кишкових хвороб за своїми симптомами може нагадувати дизентерію або холеру. Найбільш сприйнятливі до захворювання є діти раннього віку, літні й ослаблені люди. Санепідемстанція закликає миколаївців не випробовувати долю та утриматися від небезпечних водних процедур, адже випадковий ковток річної води може коштувати тривалого лікування. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.